Стрічки, м'ячі та булави – усе літає в повітрі. Так учасниці з 19 областей змагаються за Кубок України з художньої гімнастики. Серед інших готується до виходу на килим і 12-річна Поліна Сара. Художньою гімнастикою займається вже 8 років і добре знає ціну вдалого виступу. На підготовку дуже багато часу приходилось, того, що приходилось йти зі школи, займатися по 8 годин на день. Під час турніру зовсім юні гімнастки мали можливість поспілкуватися з майстрами спорту, почути їх поради та настанови перед виступом. Адже серед конкурсанток – члени збірної команди України. На таких змаганнях ми набираємося досвіду від вже гімнасток збірної України, які виступають на чемпіонатах світу та Європи. На них завжди цікаво дивитися, оскільки вони показують високий рівень. За всю історію нашого міста турнір такого рівня з цього виду спорту проводиться вперше. Перед Новим роком у нас був семінар, де я просто підійшла до його тренера і перепитала, чи підходить наш зал, бо він трошки є низьким по рівню. І на що вона одразу повернулася до Ірини Іванівни і сказала, рівне хоче приймати. Ну тут це склалось, так скажемо, само собою, і мені дали 3 тижні на підготовку. Це нове правило зараз, от те, що перші соревнования по новим правилам, у нас ввели опять нове правило, змінення багато. Поэтому для сборной очень важно будет посмотреть, как это все работает, и посмотреть гимнасток здесь. Усього на змагання приїхало 300 учасниць. Рівненщину на змаганнях представляє 14 гімнасток, 10 юніорок та 4 майстри спорту. Наталка Гусарук, Ірина Нечипорук. Новини Рівного.